родини дуже часто не знають, що саме там відбувається. Тому зараз ми намагаємося от з нашої організації читати лекції для родин військових, щоб саме дати розуміння бойового стресу. Що таке бойовий стрес і як він впливає на військових. Це дуже виснажливо. Участь в бойових діях, вона виснажує як фізично, так і емоційно. І центральна нервова система виснажується настільки, що людина втрачає здатність, наприклад, приймати рішення, не може спати, змінюється апетит, починає змінюватись взагалі всі системи, робота систем в організмі змінюється. І коли немає достатньої підтримки ззовні, я маю на увазі друзів, рідних, сім'ї, то це тільки погіршує те, що і так уже не дуже добре. І донести рідним, що йому там важко, він не з власної волі там, а тому, що він прийняв таке рішення. І підтримати – це основне, що може зробити родина. Для того, щоб хоч якось його підтримати, ми можемо, як в дзвінках, наприклад, не нав'язувати йому дуже багато своїх проблем. Зрозуміло, що на дружин військовослужбовців впало забагато відповідальності. Відповідальність за себе, за дітей, за роботу, за батьків, за тварин, які залишилися. За все треба нести відповідальність, і це дуже важко. Наші родини зараз позбавлені, ну, навіть впевненості в майбутньому, тому що родина не може запланувати, коли наступну дитину завести, як дитина, та, яка вже є, піде в садочок, щоб її тато відвів. І в нас дуже багато невизначеності. Невідомість, вона дуже виснажлива. І це занадто важко для родин. Відповідно, якщо дружина військовослужбовця знайде собі опору не на чоловіка звалювати, а пошукати серед інших дружин військовослужбовців, у батьків, у друзів, знайти, з ким я можу про це поговорити. Але разом з тим знайти такий баланс, щоб чоловіка не відкидати від сімейних питань, проблем і так далі. Тобто потрібно збудувати такі стосунки, щоб ми і могли відверто поговорити про свої переживання, і разом з тим не навалювати один на одного всі свої переживання повністю. Бо це на відстані ми не можемо допомогти один одному, ми тільки знервуємо. Тому отут оцей пошук балансу, скільки я йому можу сказати. Сказати трошки, сказати про дитину, про батьків, про свої переживання – але трошки, тому що він в тих умовах не має того, що ти маєш тут. Він не може жодної ночі спокійно поспати, а це дуже виснажливо. Він не може розпорядитися своїм часом, щоб піти завтра на каву, бо він не має такої можливості. Якщо в нього заболить зуб, то він не може спланувати піти до стоматолога, тому що в нього інші умови. І він теж переживає за свою родину, тому що тут вони теж можуть бути в не зовсім безпечних умовах. Але допомогти не може. І це дуже важко. І важко обом сторонам. І тут потрібно оце знайти цей баланс. Це важко. Але а як навчитися знаходити цей баланс, якщо люди і в мирному житті іноді не можуть його знайти? Потрібно, по-перше, поставити собі питання, чому я з цією людиною була спочатку. Тому що ми обирали наших партнерів, як я свого чоловіка, тому що в нього були свої цінності і пріоритети. І якби він не був патріотом, не був чесною, доброю людиною, а чи одружилася б я з ним? Ну, навряд чи. І якби ця добра, патріотична людина не стала на захист країни, чи поважала б я його? Я не знаю. Поки він служив, мені було дуже важко. Дуже важко. В нас троє дітей, в нас собака, в мене робота, яка теж пов'язана з... Це вже ви свій особистий досвід озвучуєте? Мій досвід. Так. І це дуже важко. І я теж ставила собі питання, чому я... От мені так важко, чому я з цим стикаюся, а інші, наприклад, ні. І образа, і злість з'являється, і роздратованість з'являється. Але
я собі ставила питання і казала, дай собі відповідь відверто. А ти була б з ним, якби він був інакший? Ні, не була б. Тому що ми з ним сходились по цінностях. Ми з ним однаково дивилися на наше майбутнє, на майбутнє України навіть. І нас це об'єднало і дало можливість покохати один одного і будувати життя разом. То зараз мені потрібно повернутися до того джерела, з чого все почалося, щоб знайти сили витримати це все.